Відчуття, коли я писав під водою роботи, ти за годину повинен встигнути написати. Це не самоціль, не це було не момент, що ти хочеш ось показати, так, що можна. Ні. Дуже цікаве світло під водою, зовсім інший стан. Ти ставиш собі задачу це передати. Тобто момент пошуку і момент уже продовження якогось навчання. Тому що вже не можна сказати, що все вже можна на поверхні, там, пізнав і так далі. Але там ще цікавіше. Тому що поверхня води, відображення світла, як проходить світло через воду, як воно мерехтить. На поверхні тут немає цього. Більш статичне стоїть світло, тінь і так далі. У воді все змінює, дуже міняється. І цей стан передати. Тому от зараз відчуття такої радості і життєвої, і живописної. Специфіка в тому, що під водою зовсім інше відчуття реальності. Немає лінії горизонту. Вода має плотність, і ти зависаєш не як невісомості. От, і ти рухаєшся, рухи твої більш сповільнені. Крім того, що потрібно ще слідкувати за твоїм диханням, і ще й працювати. Цілий ряд моментів, які треба враховувати, коли ти працюєш. Тим більше, іноді глибина була 12-16 метрів, і відчуття, коли світло переломлюється через площини води, і починається мерехтіти світло, досить важко це спіймати. Тобто міняється світлення дуже інтенсивно. І задача – це передати на полотно. Є специфіка в підготовці полотна, є специфіка в тому, як не можна працювати як палітра, як художник на повітрі працює. Вода це не дозволяє, тому приходиться знаходити спосіб. Я знайшов спосіб. От, досить це цікаво. Справа в тому, що ти повинен роботу написати за одну годину, скільки в тебе є достатньо повітря. Бо другий раз ти на те ж місце не зможеш приплисти, опуститись і поміняється освітлення, все поміняється. Тому є дуже маленький проміжок часу. Але йде така концентрація уваги і настрій роботи, що ти за цей час співаєш. Але така ейфорія відбувається. Ти таке задоволення отримуєш. Здається, що ти записав за 15 хвилин, хоч пройшов час. От, і коли ще рибки там припливають, краску хватають, то такі фарби хватають. Це буває враження. Буває, крабік заповзає на полотно. Це ж таки буває, бо ти тихенько сидиш, місиш на повітрі. Але повинен хто-небудь, завжди треба в два чоловіка, щоб плавали, бо завжди треба, щоб хтось тебе підстрахував. Момент ризику, що ти можеш забутись і просто-напросто не звертати увагу на те, що в тебе кисню може закінчитись.